Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Ситуація в області. 13-й день війни. Ніч пройшла спокійно, окрім декількох тривог. Знову була спроба атакування наших земель. Також ми тримаємо гуманітарний фронт. На сьогоднішній день понад 320 тонн гуманітарної допомоги ми зібрали. І близько 200 тонн зібрали волонтери. Інше прийшло з інших країн світу. Весь світ долучається. Це і Ірландія, і Польща, і Німеччина, і Великобританія. Всі допомагають нам боротися з агресором. Тому Хмельниччина за ці дні стала дійсно тим центром координування, центром гуманітарної допомоги, центром логістики. Ми розвозимо всюди гуманітарні грузи. Також в нас 49 тисяч переселенців мешкає на території нашої області, яким ми теж забезпечуємо житлом і харчуванням. Через нас дуже багато людей проїжджає транзитом, теж зупиняється в нас і ночувати, і ми теж їх харчуємо. І це все в нас підпорядковано. Крім того, для переселенців, як я вже казав, буде для діток працювати театр ляльок, також будуть різноманітні ігри для розвитку дітей, будуть в нашому краєзнавчому музеї. Ми налагодимо все так, щоб діти не відчували, що вони поза межами своїх територій, поза своїх домівок. У них Хмельниччина має стати їхнім другим домом. Також хочу сказати, що на рахунок освіти, те, що ви чули, освітній процес, ми зараз вивчаємо питання щодо забезпечення освітнього процесу. У нас теж є дуже багато переселенців, які теж є вчителями і теж можуть нам з цим допомогти. Тому ми хочемо запустити освітній процес для дітей. Зараз це питання вивчається. За декілька днів, я думаю, ми це все налагодимо і будемо далі це продовжувати. Також хочу подякувати всім, хто долучається до допомоги, надає свої домівки для ночлега людей, які переїжджають або забезпечує їх харчуванням. Дійсно, Хмельниччина – це прекрасний регіон, прекрасні люди. Дуже вам всім велика подяка. І на кінець хотів би нагадати, що сьогодні все ж таки 8 березня. 8 березня – це свято, свято жінок. Хотів би сказати за наших українських жінок. Вони стоять і на фронті, захищають, вони допомагають у всьому. Вони і працюють і в ДСНС, і в поліції. Вони допомагають боронити наш край. Все, що вони роблять, це допомога нам, кожним своїм вчинком, допомагають нам боронитися від ворога і перемагати. Їм велика подяка, їхнім сім'ям, в багатьох є чоловіки, діти, які сьогодні теж відстоюють незалежність нашої держави. Тому більше це свято. Мені здається, їхнє свято – це 14 жовтня, День захисника і захисниць, тому їм велика подяка. А з 8 березня хочу привітати російські війська, війська Російської Федерації, які сьогодні бомбардують цивільне населення, стріляють в жінок, в дітей, стріляють в цивільних. Тому я думаю, що це більше свято для них, нехай дарують один одному квіти. Білоруську армію вітати не буду, думаю, для геїв є якесь своє свято. Дякую вам, все буде Україна. Всього найкращого.